Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні я вам покажу, як можна на сайт UCOS влаштувати документи із Google диску. Покажу спочатку із презентації, як вбудовувати презентації. На прикладі презентації я вам зараз покажу. Заходимо в Google диск, відкриваємо вашу презентацію. Натиснемо, презентація загрузилась, натиснемо файл. Опублікувати в інтернеті. І далі нам треба вбудувати нашу презентацію на наш сайт. Ви обираєте собі розмір слайду, який вам підходить на ваш сайт, і зміна слайдів через кілька секунд буде змінюватися ваші слайди. Наприклад, через 5 секунд. Також за допомогою галочок ви вибираєте необхідні компоненти меню, і ви можете побачити, що є HTML-код, який ви просто копіюєте і можете вставити на свій сайт. Зараз я вам це покажу. Вставляю. І в візуальному редакторі зараз переглянемо, чи вийшло в нас додати презентацію на сайт. Так, ми бачимо, що є, але дуже велика, не підходить за розміром. Тому я можу змінити деякі властивості, наприклад, висоту 500 нехай буде. І ширину 700. Так, ми переглянемо тепер. Значно краще, можна вирівняти по центру. І тоді наша презентація буде дуже гарно розміщатися на сайті. Але, якщо в презентації можна вибирати собі висоту і ширину, то, щоб додати Google документи, вже треба трішки заморочитися. Наприклад, я вам зараз покажу на документі Word. Відкриваю його. Знову ж таки, як і з презентаціями, натискаю файл. Опублікувати в інтернеті. Але ми вже не бачимо, де довжина і ширина. Давайте просто візьмемо скопірувати і ставимо на наш сайт. Переключаю на панель HTML-кодів і десь вставляю тут на вільному місці. Зараз у візуальному редакторі переглянемо на наш документ. Презентація виглядає дуже чудово. А от наш документ не в повному розмірі, так? Як же це виправити? Я під відео залишу вам той шматочок тексту, який треба вставити. Ось він у нас є. Значить, я його скопіюю зараз. І вставлю в потрібному місці. Ось ми додали наш код нашого документу. І в цьому місці, після слова true і лапок, я зроблю пробіл, відступ, і ставлю сюди наш скопійований текст. Frame border 0, white, height, все є. Так, тепер подивимося. Бачимо, презентація чудово виглядає, і наш документ. Бачимо теж у повному розмірі, як нам і потрібно. Так, додати. Зараз перейдемо на сторінку, переглянемо у повному розмірі. Так, назва матеріалу. Зараз.
Презентація має великий розмір, тому вона довго. Не висвічується в нас. А документи ми можемо побачити, що в тому розмірі, який нас влаштовує. Ми можемо змінювати ширину і висоту документів. Ось прогрозилась наша презентація, теж ми бачимо. Через 5 секунд зміниться слайд. Чи через 3, наскільки, взагалі, в залежності від того, наскільки я вискрив. Ну все, дякую за увагу. Будемо співпрацювати далі. До побачення.